неодноразово звертався до наших колег по коаліції, щоб вони визначились, чи вони де-юре в коаліції, чи фактично вони в опозиції до коаліції «Європейська Україна» та коаліційного уряду, де й були їхні представники. Ну, нарешті ми побачили, що фракція «Батьківщина» своєю заявою показала своє справжнє обличчя, що все ж таки постійно, юридично перебуваючи в коаліції, вони не підтримували законопроекти, які подавав коаліційний уряд в парламент. Вони не голосували ні за бюджет на 15-й рік, ні за бюджет на 16-й рік. І ми розуміємо, що фактично вони пішли в опозицію, коли було звільнено міністра екології Шевченка, вставленика олігарха Онищенко. І бачимо, що вчора було зірвано план щодо дестабілізації ситуації в Україні і призначення позачергових парламентських виборів, то тепер фракція «Батьківщини» вирішила йти іншим шляхом – розвалом коаліції. Я ще раз звертаюся до членів коаліції об'єднатися зараз навколо державотворчих процесів і впровадження реформ в Україні. І всі свої політичні інтриги залишити позаду і працювати над розбудовою європейської держави Україна. Впевнений, коаліція «Європейська Україна», вона працює, тому що вона є відповідальна. В коаліції є і інші депутати, і думаю, що виходи фракції з коаліції все ж таки тоді покаже справжнє обличчя кожної фракції і їх наміри. Або працювати на державу, або займатися політиканством і наближенням позачергових парламентських виборів. А тепер задамо питання, кому вигідні позачергові парламентські вибори? Це вигідні лише тим, хто хоче дестабілізувати ситуацію в Україні. Хто це є? Це є російський агресор. Впевнений, що депутати, які вчора почули свою відповідальність і це показали при голосуванні, вони все ж таки об'єднаються для того, щоб не дестабілізувати ситуацію в Україні, тому що перед нами зараз стоять надвеликі виклики.